даний час 4 мільйони. Також для забезпечення доступної загальної середньої освіти наша область отримала 45,8 мільйона гривень. Вже Тетяна Анатоліївна сказала вам щойно, як розподілялися ці кошти 40, 40 і 20 на закупівлю дидактичного матеріалу, обладнання і комп'ютерного забезпечення. Ну і всі ці кошти були розподілені по районах, містах, об'єднаних територіальних громадах. І на даний час їх вже використано 34,6 мільйона гривень. Тобто, ви задавали питання про меблі, наприклад, що Вінниця не забезпечена повністю меблями. Не всі, звичайно. Я вам хочу сказати, що дане питання нової української школи, воно постійно знаходиться на контролі і влади нашої обласної державної адміністрації, обласної ради, і в департаменті освіти і науки обласної державної адміністрації. Нами проводиться моніторинг стану забезпечення і впровадження нової української школи в районах і містах усіх закладів. Розроблено наказ, розроблено графік, де наші працівники департаменту виїжджали в усі райони і міста, усі заклади Вінницької області. І дивилися, це було в кінці серпня, підготовку до 1 вересня, коли діти прийдуть до школи. І хочу вам сказати, що в основному керівники на місцях справилися з цим завданням. Я можу назвати навіть конкретний приклад, тому що я особисто була у Шарбородському районі і в Першецькому районі, де в усіх закладах наявні одномісні парки, я говорю зараз про перший. Одномісні парки, є шафи відповідні, є оці бокси для дітей, є навчально-методичне забезпечення повністю на клас, є в класі комп'ютерна техніка, це може бути класний телевізор, це може бути комп'ютер, є фабрика друку, це те обладнання, на якому учитель першого класу повинен роздрукувати, розмножити відповідно весь матеріал на кожному учні. Тобто я хочу сказати, що питання це контролюється постійно, і те, що якщо немає ще десь парк, то це тільки тому, що він.